Такі цікаві предмети, як плавачка, штрайблик та цимрованка, зараз, мабуть, побачити можна лише тут. Частина експонатів – лише макети, а тому зроблені вони не в натуральну величину. Усі ці речі пов'язані з життям та працею лісорубів та бокурашів. Щоправда, зберігаються вони не в колишньому приміщенні музею на річці, як колись, а в центрі села Синевир. Дізнатись про професії бокурашів нині можна з інтернету, старих світлин та розповідей місцевих старожилів. Втім, побачити на власні очі, де жили, що їли та як робили працелюбні верховинці, найкраще можна лише тут, на Міжгірщині, безпосередньо оглянувши експозицію з музею лісосплаву. Туристи тут часті гості, адже цікавить приїжджих не лише місцева природа, а й історія та життя верховинців. Відвідувачі можуть ознайомитися з особливостями сплаву деревини річками. Така технологія колись використовувалася в нашому краї. Якраз ці експонати презентують весь цей процес. Бокураші в ті часи непогано заробляли, втім і робота їх була не з легких. Майструвати бокор також була справа відповідальна. Як ми бачимо, це деревина, скріплена в передній частині трьома балками, і в яких проведено отвори і закріплено чобками. В задній частині бокор закріплений так званими гужвами. Це гілки ліщини, які були пропарені. І таким чином цей матеріал ставав такий міцний і формувався своєрідний такий канат. А ось це дерев'яна хатина, яка слугувала місцем для ночівлі бокурашів. Спали в них таким чином, щоб голова була до стіни, а ноги до вогню. Адже не завжди було таке хороше взуття, як зараз, тож ноги завжди треба було берегти сухими. А от натуральну величину побачити колибу можна вже безпосередньо біля річки, неподалік місця, де була гребля. Ось так всередині виглядає колиба, де ночували бокураші. Власне, ця дерев'яна споруда є одним з експонатів музею. Зараз сюди можуть завітати туристи та мандрівники, відпочити, розпалити вогнище та сповна відчути ту атмосферу, яка колись тут панувала. Тут було і тепло, і затишно. В такій собі колибі могли заночувати до 10 людей. Завжди була можливість повернутися додому. Тож в таких приміщеннях вони ночували. Посередині приміщення розпалювали вогонь, дим потрапляв через отвір приміщення, яке є у даху. Як бачимо, це дерев'яна споруда, покрита дранкою. Та в світлий час доби бокураші важко працювали. Лише мужні та сильні чоловіки обирали собі цю професію. Зазвичай бокором керувало троє осіб, і це була надзвичайно небезпечна професія. Якщо говорити сучасною мовою, то проводився цілий, можна сказати, кастинг, щоб відібрати людину, якій могли доручити цю відповідальну справу. Річкою ліс пускали до Тереблі, звідти до Тиси. За деякими даними, допливали наші бокури навіть до Чорного моря. Багато років тому стрімка гірська річка була головною транспортною артерією. Таким водним шляхом місцеві жителі могли сплавляти ліс на великій відстані. Останній бокор, за історичними даними, тут було сплавлено у 50-х роках минулого століття. Акумулювала велику кількість води гребля. Втім, нині від неї нічого не залишилось. Відповідно, зникло і штучне озеро. Перед сплавом бокорів спочатку випускалася певна кількість води, щоб наповнити мілководну річку водою, а вже відтак спускалися бокори. Хоч до важкої праці тутешні звикли, та через деякий час їх робота стала непотрібною. На зміну бокорам прийшли потужні лісовози. Щоб зберегти пам'ять про професію бокурашів, над греблею змайстрували надбудову та облаштували там музей лісосплаву. Він користувався великою популярністю туристів, але попри все головним експонатом цього закладу була сама гребля. На жаль, повінь 1998 року зруйнувала цей унікальний гідротехнічний об'єкт. Зараз професія бокурашів вже відійшла в минуле, та пам'ять про працьовитих горців живе й досі. На думку місцевих, відновити музей для верховинців – справа честі. Це наша професія дідів-прадідів наших, і в цьому випадку, так як ми край туризму та рекреації, маємо реабілітаційний центр по бурому медведю у тій стороні, маємо Синевирське озеро, маємо водопад Жепіт. Якщо ще будемо мати музей лісу і сплаву, який в цілому світі є ексклюзивним, я думаю, що Міжгірщина піде ще більше вперед.
Шанс на відродження унікального музею нарешті з'явився. На його відновлення, за інформацією, яка з'явилась у ЗМІ, Міністерство екології та природних ресурсів виділило перший транш у розмірі 16 мільйонів гривень. Хоч на думку місцевих, цих коштів на відновлення музею і недостатньо, втім, це перший крок до збереження їх історії.